міста Мукачева, Мукачевської міської ради, Мукачевського виконавчого комітету та міського голови. Забезпечення взаємодії органів місцевого самоврядування з правоохоронними органами та іншими установами та організаціями. Сприяння підвищенню правового рівня посадових осіб місцевого самоврядування. Відповідно, вказаний період здійснювалося представництво інтересів територіальної громади міста і її представницьких органів більш ніж 150 судових справ, які розглядалися у рамках цивільного, адміністративного, кодексу, цивільного судочинства. Вказані вищі справи, виходячи з предмету позов, поділяються за категоріями нашого земельні майнові, трудові, оскарження постанов адміністративної комісії, адміністративні спори, спори з захисту честі, гідності та ділової репутації, також справи окремого провадження. Найбільша частка справ припадає на майнові, житлові та адміністративні спори. В результаті розгляду майнових справ до бюджету міста повернуто 135 тисяч гривень, а також повернуто нерухоме майно з безпідставним законом володіння дерегульованим орендним відносом суб'єктами господарювання. Юридичним відділом супроводжується справа про компенсацію 23 мільйонів 508 тисяч гривень з державного бюджету за фінансування закладів професійно-технічної освіти за рахунок коштів міського бюджету у 2016 році. За вказаний період юридичним відділом опрацьовано 78 вимог звернень та 171 запит на публічну інформацію. Перевірено на відповідність чинному законодавству та погоджено рішення виконавчого комітету, рішення Мукачевської міської ради та розпорядження міського голови. Крім того, юридичним відділом розроблено інститут територіальної громади міста Мукачево нові редакції. В результаті підписання меморандуму міським головою з всеукраїнської коаліції «Прозорі ради» юридичним відділом спільно проводиться робота з імплементації чинних норм антикорупційного законодавства до регламенту Мукачевської міської ради та інших локальних документів. За звітний період юридичним відділом проведено роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради. На розгляд комісії надійшло 1247 протоколів про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду винесено 1235 постанов. Найбільша частка припадає на порушення правил благоустрою, відповідальність за які передбачено 152 кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, застосовано штрафи на загальну суму 411 315 гривень. Юридичне відділо також здійснюється за проведенням діяльності тендерного комітету при виконавчому комітеті та спостережної комісії при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради. Разом з тим, юридичний відділ здійснює стеження результативності регуляторного акта про запровадження в місті Мукачево проєкту «Карта Мукачевця». Слід відмітити, що проєкт набуває все більшої популяризації та актуальності. За звітний період із заявою про отримання картки звернулося 17 тисяч, отримано 10. Дякую. Оля, запитання? Немає? Дякую. Дякую. Наступне. Воронцова Наталія Анатолійовна.